Калейдоскоп емоцій і чарівничі мелодії оркестру. В суботу у Дніпропетровській філармонії відбудеться симфонічний концерт. Через карантин програму скоротили до одного відділення і 60-хвилинного виступу. Музиканти зіграють дві увертюри – італійське капріччо «Фантазія» та «Ромео і Джульєтту» Чайковського, а також концерт для фортепіано Рахманінова, в якому салютуватиме київський піаніст, лауреат понад 20 національних та міжнародних конкурсів Антоній Баришевський. Найкраща похвала для музиканта – це коли йому кажуть, що ця музика ніби створювалась тут і зараз. Тобто це те, до чого ми намагаємося наблизитись, щоб музика, створена 100 років тому, звучала так, ніби вона створена от прямо зараз. Смислом іскусства є створення художественного еталону. От завтра ми будемо створювати іменно художественний еталон. Вот. Те, кто никогда не был, должны прийти именно завтра, чтобы получить огромное удовольствие. Завтрашняя программа ласкает и сердце, и слух, и вызывает очень большие переживания.